Вітаю, в студії «Тема дня». В Одесі триває протистояння між місцевими мешканцями та особами, котрі вирубують дерева на прилеглій території колишнього будинку прийомів Одеської міської ради за адресою Гагарінське плато 4. Вказана ділянка знаходиться в оренді у приватного підприємства «Дофін». Зараз ви, до речі, можете бачити на екранах наслідки вирублення дерев. За словами місцевих мешканців, компанія «Будова» планує звести кілька житлових комплексів на цій ділянці. У відділі продажу компанії нам розповіли, що дійсно за адресою Гагарінське плато 4 планується звести кілька багатоповерхівок. 9 серпня в знак протесту місцеві жителі перекрили дорогу на вулиці Генуезькій. Сьогодні за допомогою громадської організації «Національний корпус» був зламаний паркан, котрим була огороджена територія вирубки. Прошу подивитися детальніше далі в сюжеті. Інтернет, тому що це возле моря в Одесі. Сейчас напомню, ситуация случилась из-за того, что неделю назад выпили сверху варварским образом 400 деревьев, в том числе редкие породы сели и пилят до сих пор. Поэтому просим поделиться этим видео, показать, что власть в Одессе принадлежит исключительно одесситам. Ще годину тому на цьому місці були ворота. Зараз вхід на територію вільний. Какой-то неизвестный активист, не активист, в общем, человек абсолютно неизвестный подошел, спросил, что мы здесь делаем. Мы говорим, вот не можем попасть на территорию. Он был в маске, мы не знаем, кто это. Он нам помог просто попасть на эту территорию. Все. Поэтому мы ответственности за эти ворота не несем. А взагалі, крім вас, що тут? Молодь. Його надо повести. Ми зайшли, ми бачимо тут фури, в яких зараз поспускали колеса для того, щоб вони не виїхали. Фури набиті деревами, спиленими деревами. На це все у будівельника немає ніякої документації. Зараз прибула слідча оперативна група, а також зайшли екологи, які зараз фіксують всі ці порушення, на яку суму було збитків. Ми це все фіксуємо і будемо тримати це питання на контролі. Ну, осмотр идет только полчаса, где-то 40 минут, и мы уже успели, ну, во-первых, общий осмотр территории показывает, что это действительно парковая зона с разбитыми аллеями и так далее, с элементами ландшафтного дизайна. А в дальней части, вот та, которая у меня за спиной, была расположена большая роща ясеней, и все ясеня порядка 40-50 лет, диаметр, средний диаметр порядка 30-40 сантиметров, все деревья в очень хорошем состоянии, поскольку они росли плотной группой, биоценозом таким, и как бы были в меньшей степени подвержены антропогенным таким воздействиям вредящим. Поэтому и вообще здесь все деревья в очень хорошем состоянии. В студії «Тема дня» і яка ситуація наразі і чого хочуть протестувальники, ми поговоримо сьогодні з місцевим жителем, представником ініціативної групи «Гагарінське плато» Олегом Николиним. Пане Олеже, вітаю вас. Вітаю вас, Стас. Давайте розпочнемо, що ж все ж таки сьогодні саме відбувалося, там яка була хронологія подій? Що сьогодні відбувалося? Ну, вчора, як ви, напевно, вже слідкуєте за подіями, вчора ми об'явили про те, що буде наша акція мирна, яку ми проводили буквально там неподалеку від місця, де намагаються почати проводити якісь будівельні роботи. Зараз там проводиться підготовка, ну, спил дерев. Це ми зустрілися всі наші, ну, хто зміг, скажімо, бо це був робочий день, це була четверта година після обіду, жителі з Гагарінського плато, жителі, я живу за адресою Гагарінське плато 5А/2, інших будинків, які розташовані навколо цієї земельної ділянки, були і з інших місць, ну, все, що, скажімо так, всі, які вважають, що дана забудова буде якось зачіпати їхні права та законні інтереси. В четвертій годині ми організовано зібралися, перекрили дорогу по пішохідному переходу. Про це все було відомо, працівники поліції про це були в курсі. Наскільки мені відомо, що і люди про це знали, оскільки ця подія, вона була оголошена і в соціальних
мережах, зокрема в Фейсбуці, у нас є група своя, люди, які вже так пости-перепости, і люди вже про це знали, і навіть ті, які не брали безпосередньо в цьому жодної участі, що уникали вже, скажімо, ми старалися створити найменше перешкод, але ну, перешкоди потрібно робити, бо щоб на нас звернули увагу і звернули увагу до цієї проблеми. Це наша акція тривала 3 години, ми її проанонсували, що вона буде з 4 до 7 вечора. Ми, відповідно, виразили свою громадську позицію, що ми проти цієї забудови, ми проти, відповідно, такої взагалі методів роботи, якими проводиться таке будівництво в Одесі. Скажімо так, це торкнулося нас, бо ми там живемо в цій території, на цій території, на цій місцевості, тому ми вирішили діяти саме так. Але таке відбувається, я так бачу, по всій Одесі, і не тільки в Одесі. Ви це розповіли про вчорашню акцію, це вчорашня перекриття акція, дороги. Там. А що ж було сьогодні? От, зокрема, після вирубка цього, продовжується? Це була вчорашня акція. Чому я почав, ви запитали про сьогодні, я почав про вчора. Оскільки приїхали до нас представники, ми хотіли бачити когось з міської влади, який хтось би прийшов, вийшов до людей і пояснив ситуацію, оскільки ми до сих пір, нам вже зрозуміло, що все це робиться неправомірно, але ми хотіли б все почути все-таки від міської влади, якісь коментарі і які їхні наміри стосовно подальших дій цих забудовників. Прибув до нас, виявив бажання, прибув спочатку заступник Приморської районної адміністрації міста Одеси, потім приїхав вже начальник Приморської адміністрації. Вони пообіцяли організувати сьогоднішній цей круглий стіл, на який запросити управління архітектури, це управління по транспорту, представників національної поліції і представників екології. Цього, зокрема, який відповідальний по екології в місті Одесі, Денісов. І це сьогодні відбулося в першій годині в приміщенні Приморської районної адміністрації. Там брали участь наші представники, які були і в четвер, які з нами, ну, наші жителі, скажімо так, там не було якихось людей, які би спеціально взяті для представництва наших інтересів. Це жителі звичайні, які більш ініціативні. Я з ними поспілкувався, бо я не зміг туди прибути, я хотів там бути, але не зміг, бо робота, скажу, в мене така, що я не зміг її відкласти, бо і були клієнти. Але, в принципі, я небагато втратив. Ми вчора сформулювали питання, які всі зібрались, жителі після акції сформулювали чіткі питання, які ми хотіли почути від чиновників. Однак на всі питання ми не почули відповіді взагалі на жодне питання, конкретної відповіді. Вони говорили все тільки не по суті за тих питань, які задавалися які їм. Тоді, давайте, які саме у вас питання? Ну, питання у нас були, зокрема, найперше, що підняло людей, це правові підстави для проведення відповідних робіт на цьому будівельному майданчику. Зокрема, вирубка спили цих дерев, які там росли роками. Так. Ми хотіли побачити документи, зокрема, з управління екології, щоб вони надали відповідні дозвільні документи на проведення відповідних робіт. Вони сьогодні всі представники влади прийшли без будь-яких документів. І це було перше. Задавали запитання, він нічого конкретно не відповів. Ми відповіді не почули, тобто влада ніби виявила ініціативу щось піти з нами на якісь переговори, так, стосовно подальшої долі цього Гагарінського плато, взагалі Акадії. Однак це все було, ми це розцінюємо як виключно вони стараються це перевести, збити, скажімо, наш пил, так, і нашу активну позицію, перевести це в якесь русло
таке, що яке можна управляти, так, можливо, в правове поле, оскільки, хоча ми діємо в правовому полі, тут вони завжди зверталися, ідіть в суди, ідіть там туди, хоча був представник поліції, це по поліції ще вони відповіли на то питання, яке їм було поставлено, оскільки ми звернулися з заявою про вчинення кримінальне правопорушення в суботу. Якого саме порушення? Це стосовно порушення, стосовно, зокрема, вирубування земельних насаджень. Щоб вони це провели відповідне розслідування і завели кримінальне провадження і провели відповідне судове розслідування. Оскільки є факти, є дійсно склад, ми вважаємо, що є дійсно склад злочину, правопорушення кримінального. Ця заява, вона переміщалася між райвідділами, ну все ж таки, коли воно набуло більшого резонансу, то вони сьогодні повідомили, що вони внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань, ЄРДР, назвали номер провадження, що є дійсно провадження, але друге, у нас було два питання, чи внесено в реєстр в ЄРДР, і друге питання, які слідчі дії ними вже проведено, чи планується проводитись стосовно по нашій заяві, скажімо так, ми як заявники, ми вважаємо себе і потерпілими в даній ситуації, тут вся Одеса, скажімо, це зачіпає їхні інтереси. Будь-яка територія Одеси, кожен житель має якісь права на землю, на якій він живе, зокрема. З вами могли посперечатись, бо сказати, що це лише ділянка, біля якої ви проживаєте. Ми проживаємо, то ми проживаємо, але по цій дорозі їздимо додому з дому, і по цій дорозі ходять діти наші, хто в школу, а хто просто гуляє, і вже немає можливості пройти чи проїхати нормально по дорозі до нашого будинку. Так? А що буде, коли почнуть їздити вантажівки і почнуть проводитись роботи? Питання до них виникло зразу ж, чому інфраструктуру не забезпечить? Так? Якби вони дійсно вчиняли так, як відповідно до того плану, генерального плану, який затверджений міською радою, і здійснили фактично цю транспортну розв'язку, яка запропонована і яка затверджена, так, всі ці під'їзди, всі ці переулки і дороги, не було б цього колапсу і тому подібне. Можливо, би і не було такого спротиву з нашого боку, але в даному випадку міська влада затверджує плани, так, генеральні плани по місту, по території, по забудові міста, де що має бути, і цього не виконує. Вони виключно займаються будівництвом, дають дозволи на будівництво, але і потім люди, які будують ці об'єкти, продають квартири, але мешканці, жителі, які вже там живуть, і ті, які будуть там жити, залишаються в ситуації, що до себе додому вони можливості вже через кілька років не зможуть заїхати і серед ночі. Ось у цій ситуації з вашим, якщо можна так сказати, мікрорайоном, що саме не було виконано, наприклад, по транспортній розв'язці? По транспортній розв'язці, дуже багато, не дуже багато, але кілька доріг по генеральному плану передбачено. Це, зокрема, зв'язок вулицею, повинна бути вулиця між вулиця Гагарінське плато і вулиця Генуеська, повинна бути інша, не тільки оця підйом біля консульства російського, а має бути інший проїзд на Гагарінське плато, плюс по генплану має бути проїзд між Гагарінським плато і курортним переулком. І, зокрема, ця дорога має йти десь в тому місці, де зараз планується будівництво. І ми, само собою, всі вже, субота – це як субота, це були активні дії, необхідні, крайні, а вже почали вивчати це питання, знайомитися, відкривати генплани, зокрема, по нашій території, і бачимо, що має бути. І ми так, виходить так, що зараз знову побудують, забудуть побудувати. Але якщо б там пройшла дорога, все одно б тоді б довелось, напевно, вирубати дерева.
Питання по дорозі – це вирубати дерева, це вирубати дерева. Питання по дорозі – для дороги не треба розчищати весь земельну ділянку і вирубувати весь 1,6 гектара землі зелених насаджень. Дорога, якщо там по генеральному плану залежності від ширини дороги, якщо вона там 7 метрів, якщо я не помиляюся, дороги зв'язати, там були місця по межі, де дійсно можна зробити цю дорогу, і не завдаючи шкоди довкіллі або хоча б мінімальної. Так? Я розумію, що можлива шкода, але вона має бути виправданою, ця шкода. Якщо це на благо людей буде дорога, то дійсно можна якісь дерева прибрати, пересадити, чи що завгодно, що не підлягає переміщенню, да, то це є необхідні, скажімо, міри, на які можна йти і які ми можемо розуміти. А зараз ми цього не розуміємо, ми... Щодо дерев, там, по-перше, чи продовжується вирубка, і чи там ще щось залишилось? Залишилось дуже мало, буквально, якщо ви отак показували сюжет, люди бачили сюжет, оці ворота, які сьогодні відкрили, то з лівого боку, якщо зайти на цю земельну ділянку, там ще залишилось десь так, може, полоска шириною 10 метрів і до кінця земельної ділянки акації. І то вони вже в суботу почали там пиляти, при присутності працівників поліції, вони почали і ці акації різати, ну вже поки працівники поліції сказали стоп, бо воно могло впасти комусь це дерево на голову і могли бути якісь вже якась шкода здоров'ю могла бути комусь заподіяна. Вони вже це зупинили, і ці акації до сих пір, наскільки ми так наблюдаємо за цим всім, вони вже їх не чіпають. Але з іншого боку, де зрізали основну масу, вони все ж таки вони вже не так масово валять, вже нема стільки дерев, щоб воно було. Вони вже скажімо, навчились, да, в ході спілкування з нами, вони вже це роблять так незамітно, вони вночі, тихенько, ще дерева були зрізані і після звернення в органи. Все ж таки вдалося ідентифікувати цих осіб, хто безпосередньо це робить? Ці особи, коли ми в суботу зайшли на територію, та я був там. Я дав пояснення працівникам поліції, спілкувався з цими представниками забудовника, які казали, що вони представники, але документів вони нам не хотіли показувати, що вони дійсно представники. Ми цих осіб запросили, які їхніми руками відбувалася ця вся робота. Ну, це звичайні прості працівники, робітники, яким дали бензопилу в руки і сказали, от зачистити треба, зрізати там під корінь і все. Ну, ми їх запросили, вони сиділи напроти, ми їх силою не тримали. Вони сиділи біля нас, ці неповнолітні, які з ними були. І працівники поліції ходили, на них дивились. Попри них проходились туди-сюди, спілкувалися з цими уповноваженими особами, забудовниками, але ми звертали увагу, щоб вони відібрали в них пояснення, встановили їх особи. Я ж не можу у людини підійти і сказати «дай паспорт». Це функції працівників поліції. Вони цього не зробили і осіб не встановили. Я сумніваюся, що вони їх опитували. Хоча, наскільки мені відомо, вони писали в той же день заяву, що нібито ми щось там викрали і так далі. Можливо, ці особи давали якісь пояснення працівникам поліції. Ну, якщо б вони давали пояснення, то, я думаю, повинні були б в них і встановити їхні особи даних осіб, якщо вони давали пояснення, що ми у них щось взяли, так? Ви нагадали, до речі, що сьогодні була зустріч дійсно в Приморській райадміністрації, туди ходили представники вашої ініціативної групи, там були і наші кореспонденти. Прошу короткі підсумки цієї зустрічі. Цього 11.2017 власником є Одеська міська рада, а користувачем є приватне підприємство, яке здійснює будівництво. Тому
Ну які питання? В чому проблема потрапити на цю земельну ділянку? Чи звернися з клопотанням до суду для проведення слідчих дій, чи звернися до власника? Є абсолютно робоче предложення. Ми сьогодні услышали ті питання, які інтересують ініціативну групу. Мы распределим по полномочиям и по направлениям, сделаем соответствующие запросы. Есть предложение по количеству и качеству поступающей информации собраться еще раз в телефонном режиме. Какие вопросы будут возникать, пожалуйста, все телефоны есть. По следующему дню и времени, где мы собираемся, мы сообщим. В студии «Тема дня». Отже, пане Олеже, які все ж таки ваші вимоги до влади? Вимоги наші, по-перше, зупинити будь-які поки що роботи на цій земельній ділянці, оскільки дійсно немає дозвільних документів у даних осіб на проведення відповідних робіт. І відповідно... Ви маєте на увазі на проведення саме спилу дерев, чи також взагалі будівництва? Взагалі, це що стосується будівництва, то в даному випадку вони повинні були отримати дозвіл Державної будівельної інспекції України, яка би давала їм також можливість підготувати земельний ділянок. Там рівень складності об'єкта, клас небезпечності об'єкта, це найвищий клас небезпечності, дає тільки Київ на це дозволи, а не місцеве управління. І не маючи цього дозволу, він ніби називається дозвіл на будівництво, але цей дозвіл дає право проводити будь-які роботи по такому об'єкту складному. За вашу інформацію, такого дозволу немає. Немає цього дозволу. Вони про це самі заявляють, що в них є повідомлення про початок про підготовчі роботи, які без категорії складності, без проекту, проектувальника не зазначено, а хто здійснює авторський нагляд за цим об'єктом. Нема взагалі інформації на по периметру будівельного майданчика, що там має бути, розумієте? Вони... Отже, повертаючись до вимог. Вимоги – це, в першу чергу, зупинити це будівництво і переглянути можливість проведення взагалі такого будівництва, оскільки, відповідно до умов, які затверджені управлінням архітектури, умови і обмеження по цій земельній ділянці, ці умови порушують генеральний план міста, забудови міста, який затверджений рішенням міської ради. І, відповідно, вважаю, що ці умови також підлягають скасуванню і вже... Якщо вже правоохоронні органи повинні вимоги ще є до правоохоронних, щоб правоохоронні органи відповідно покарали осіб, які проводили без відповідно дозвільних документів ці роботи, зокрема замовник цих робіт, це ще приватне підприємство «Дофін», відповідно компенсували це все, цю всю справу і відповідно ці умови проведення робіт на цій земельній ділянці, або міська влада щось вносила зміни і враховувала те, що повинно бути дійсно там, що може бути, що можна там розмістити, і проводила відповідні експертизи і експертизи проєктів, бо на даний час навіть проєкту немає будівництва, який би був перевірений експертною установою, чи можна взагалі на Гагарінському плато ще добудувати 4 будинки по 25 поверхів. Ну, там сейсміка не дозволяє вже стільки будувати. Все привести до відповідності, у відповідності до вимог чинного законодавства України. Ми не просимо щось, бо нам щось захотілося, да? Бо нам кажуть, вони там зажрались, да, на Гагарінському плато. От такі пишуть коментарі про нас, що і таке подібне. Ні, ми не просимо щось, ми не хочемо, бо ми хочемо там мати вигляд з вікна. Ви, до речі, згадали, але вам дійсно, якщо почитати соцмережі навколо цієї теми, то вам просто закидають те, що коли ви колись ставали власниками там квартир, то фактично був той же самий шлях. Під ці будинки фактично розкажу, я вирубались стосовно, дерева, зелена зона. Стосовно, ні, не вирубались дерева, зелена зона. По-перше, от там по цим адресам, де я сказав, 5А/2 і 5А/1, це будинок, /1, оце будинок, який був прогрес-строївський, третій будинок,
який був, будівництво якого було розпочате і заморожене, бо Прогресстрой збанкрутував, так? Його взяла будівельна компанія, ну це не секрет, Кадора Груп, я її не піарю абсолютно, мені, да. Я називаю, ми говоримо будова, говоримо ті, ці його добудували, вони вже нічого там не рубали. Ми купували, ми не купували дерева. Ми вже купували, якісь стіни вже стояли і у так далі. У нас тут час просто завершується. Скажіть, що які подальші дії у і вас там будуть? Подальші дії, ну, ваша ініціативна група. Ініціативна група, ми будемо далі вживати всіх заходів, будемо якось звертати увагу до даної проблеми, поки вона не буде вирішена якимось законним шляхом і шляхом, який би був на благо як і міста, і жителів даного міста, і, ну, і нас, як мешканців, зокрема, даної вулиці і даної місцевості. Не буде діалогу з нами, не будуть нас слухати, людей, простих людей. Пане Олеже, отже, ефір, на жаль, не завершується. Дякую вам. Ми сьогодні говорили про забудову Гарінського плато в Одесі та про вирубку дерев, яка там відбувається. Говорили з представником ініціативної групи Гарінське плато Олегом Николиним. Дякую, що були з нами. До побачення.